Привіт, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути суперстильну жакет-куртку для хлопчика від бренду Oshkosh. Спереду вона прикрашена накладними кишенями. Зверху вона відстібається за допомогою гудзиків. На рукавчиках також є гудзики, які відстібаються. Сама куртка відстібається за допомогою планки з гудзиками та застібки-блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині жакет без підкладок. Така куртка є дуже стильною та модною. Вона буде підходити на теплі пори року. Якщо вона вам сподобалась, ви можете придбати її в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, хорошого дня!